вечір в ефірі новини на ЮА Миколаїв. Студію працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. В Миколаєві закінчились військові збори резервістів 79-ї десантно-штурмової бригади. Вартість підключення підстанції тролейбусної лінії в мікрорайон Намив збільшилась. В Лиманівській школі Галицинівської громади відкрили медіапростір для школярів. Жовтня завершились військові збори резервістів 79-ї десантно-штурмової бригади, які тривали у Миколаєві. Іван Франчук протягом 2 тижнів брав участь у зборах резервістів 79-ї десантно-штурмової бригади. Резервіст каже, навчився спускати з адаптера, який представляє собою канат з кріпленнями, за допомогою якого військові можуть спускатися з вертольоту під час польоту. Це вразило, да. Останеться в мене тепер на все життя такі спогади, спуск з вертольота з адаптера. Руслан Кудла – молодший сержант. Планує підписати контракт, але ще не визначився, в яких військах хоче служити. Ділиться враженнями від навчань. Дуже сподобалась мені служба. Другий раз, якщо призовуть, обратно прийду. Я був і в Дісні. Мені дуже понравилося, ну дуже понравилось тут. Тут більш ефективно було, більше і на БТРах, і зброї більше стріляли. Пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Молодцов підбив підсумок навчань. Протягом декількох минулих тижнів в частині проводилися збори з оперативним резервом першої черги. Люди проходили заняття з вогневої, тактичної підготовки, спускалися на канаті за допомогою системи «Канат-1». Це, напевне, те, що викликало у них найбільші враження. І проходили всі передбачені види підготовки для резервістів. Підбиваючи підсумки, хочемо сказати, що так, у нас є попередні цифри, приблизно 80 військовослужбовців, резервістів, які проходили збори у нас, вони зголосилися проходити службу і у резерві, і на контрактній службі у військовій частині. Нагадаємо, з 16 до 30 жовтня у Миколаєві тривали військові збори резервістів з важкою броньованою технікою, стрільбою з різних типів зброї та відпрацюванням тактичних завдань. Участь у навчаннях взяли понад 300 резервістів. Олександр Гресь, Василь Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв. Про стан 2-3-річних дітей, яких вчора госпіталізували внаслідок пожежі, розповів головний лікар обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін. Діти одразу були госпіталізовані в профільне відділення. Їм надана вся необхідна допомога. На сьогодні їх стан із доброю позитивною динамікою. І оцінюється як середньої важкості. Їдять, п'ють. Є симптоми, які необхідно долікувати. Але в цілому добре, що все в принципі нормально закінчилось для дітей. Нагадаємо, 29 жовтня на вулиці Китобоїв близько 7 ранку на 6 поверсі 9-поверхівки сталася пожежа. Прибувши на місце, рятувальники евакуювали з квартири 2 дітей та дідуся, який сам пересуватися не може. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем, сказали в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. У Миколаєві відбулись тактико-спеціальні навчання поліції та Нацгвардії. За легендою, біля Миколаївської міської ради почали збиратись представники радикально налаштованої організації, аби висловити невдоволення роботою місцевої влади. Протестувальники погрожують зірвати сесію. Над урегулюванням ситуації і недопущенням її загострення працюють перемовники групи поліції діалогу. За сценарієм, поліція вилучає з натовпу організаторів масових заворушень та тих, хто вчиняє протиправні дії. Під час їхнього доставлення у відділок протестуючі перекривають проїзну частину і блокують рух автозаку, підпалюючи автомобільні шини. Рятувальники гасять вогонь. Авто рушає у відділок. Вартість підключення підстанції тролейбусної лінії мікрорайон Намив збільшилась на понад 4 мільйони гривень. Попри це, роботи з прокладанням мережі та встановлення зупинкових комплексів тривають. Об'єкт планують здати в експлуатацію до кінця поточного року.
Катерина Сисоєва живе в мікрорайоні Нами все життя. Її будинок знаходиться біля зупинки громадського транспорту на Лазурній. Зараз користується маршрутним таксі. Тролейбусну лінію вздовж Озерної та Лазурної чекають всією родиною. Дуже важливо, оскільки в нас багато пенсіонерів проживає, для яких тролейбус є безкоштовним. І тому це дуже зручно буде, що не прийдеться ходити аж до повороту. Якщо пустять тролейбус, деякі маршрутні таксі я буду ігнорувати, тому що не вважаю їх послуги достатньо якісними. Каже, що коли ходитимуть тролейбуси, користуватиметься електротранспортом і 16-річний Владислав Кравець, який в мікрорайон Намив, приїжджає до мами. Тому що в них більше місця та у них кращий вид, ніж у маршрутках. Проєктні роботи з прокладання мережі розпочались у 2016 році. Кошторис на 49 мільйонів гривень. Безпосереднє будівництво 3 кілометрів лінії вздовж берега Намиву у 2018-му. Передбачений також благоустрій для людей з інвалідністю. Обов'язковий монтаж тактильної плитки або спеціальних тактильних смуг на наклеювання, в тому числі на зупиничних комплексах, на місцях проходу до пішохідних переходів. І от цій частині саме нам необхідно буде проводити коригування і виконувати додаткові роботи. Станом на 30 жовтня встановлено всі опори зовнішнього освітлення, 6 зупинкових комплексів, ще один оновлюватимуть. Закінчуються роботи по встановленню контактної мережі. Витратили понад 19 мільйонів. У проєкті на підключення підстанції закладали 800 тисяч гривень. Однак тарифи зросли і зараз вартість становить 4 мільйони 170 тисяч, які має отримати Миколаївобленерго. В тарифи ці встановлюються, затверджуються НКРЕ, комісією по регулюванню енергетичного ринку і комунальних послуг. Значить, встановлені вони окремо для кожного оператора, в тому числі для обленерго. І зараз у нас основна задача – це перерахунок в частині підключення і додаткові кошти, які нам потрібно буде для підключення. Роман Бохін прогнозує, тролейбуси поїдуть подовженим маршрутом вже цьогоріч. Ми заплановували в цьому році її ввести в експлуатацію. При умові дофінансування підключення обленерго і заходів з інклюзії, орієнтовно там в районі 4,5-5 мільйонів гривень, це приблизно та сума, яку нам необхідно додатково, ми можемо встигнути в цьому році її ввести в експлуатацію. Але тут потрібно розуміти, що крім коригування, необхідно ще рішення сесії, яке затверджує остаточну кошторисну вартість і виділення додаткових коштів. Поки роботи з прокладання тролейбусної мережі тривають, а виділення додаткових бюджетних грошей розглядатимуть на сесії, водії маршрутних таксі переймаються, що їхніх пасажирів поменшає. Не дивлячись на те, що вартість проїзду і в маршрутці, і в тролейбусі з 25 жовтня однакова – 5 гривень. Ні, зараз ще не знизився. Зараз ще не знизився пасажиропотік. Він був знижений, коли по проспекту Центральному ходили маршрутки по 5, а тролейбуси по 3. Поживемо, побачимо. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Лиманівській школі Галицинівської об'єднаної територіальної громади відкрили медіа-центр «Нова». Це перший такий медіапростір в громаді. Школярі навчаються там основам журналістської та операторської майстерності. Раніше тут була шкільна бібліотека. Протягом півроку у приміщенні зробили ремонт та придбали техніку. Ноутбуки, камери та систему освітлення повісили зеленку. З бюджету громади виділили 1 мільйон 200 тисяч гривень. Взагалі була мета давно-давно, оскільки коли навіть до об'єднання у нас був проєкт, наші дні, об'єктиви, і якраз в рамках цього проєкту вже діти зацікавилися медійністю, фотографією і відео. І вийшло, що воно так росло, були різні проєкти, які направлені саме на медіа, і дійшли до того, що навіть у програмі розвитку освіти Галицинівської ТГ було прописано, що створення медіа-центрів в усіх навчальних закладах середньої освіти Галицинівської ТГ. І відповідно, ми в цьому році виділили кошти, і плюс наші грантодавці, партнери, вони дали підтримку. І ось ми стоїмо в першому медіа-центрі. Наступне це буде Галицинове, Луприво і Прибузькому і в Українківці. Ще 50 тисяч гривень виділив проєкт «Київський діалог» в рамках програми «Міні-грантів». Подавалися на наш конкурс як відкриття одного медіа-центру в Галицинівці, саме в село Галицинове. А потім проєкт розрісся, тобто це дуже часто так відбувається. Виграли один маленький грант, і це сходинка, потім запропонували іншим, потім переконали керівництво громади на те, що також треба дофінансувати, і вийшов здоровенний величезний проєкт.
Для школярів на базі медіа-центру організували гурток «Основи журналістики». Відвідують двічі на тиждень. 15-річна Ірина Морозова бути журналісткою не хоче. Гурток – її хобі. Я хочу навчитися монтувати фільми, хочу навчитися знімати правильно, я хочу подивитися перед камерою більш відкрито. Напевно, все. Це дуже цікаво, це дуже популярно. Вміти знімати, фотографувати, монтувати. Ще це дуже, ну, незвичайно. Перший раз в житті таким займаюся. У Лиманівській школі навчається 215 дітей. Гурток відвідують 20. Планують створювати на базі медіа-центру статті до шкільної газети та фільми. У нас є можливість стати медіаграмотними і не зазнавати інформаційного тиску чи то стресу. Тому ми сьогодні відкрили медіа-центр, ми будемо навчатися медіаграмотності. В рамках відкриття медіа-центру у школі влаштували фестиваль короткометражок, який відзняли школярі Галицинівської ОТГ. Представили 4 фільми. Привіт. Кажется, мне пора. Ира, это конец. Фільм «Красуня» – одна з робіт школярів Галицинівської школи. Головну роль у ньому зіграв 9-класник Олександр Кузьменко. Хлопець вперше брав участь у зйомках. Вжитися в головну роль було також тяжко. Але треба було працювати. Ми багато разів переснімали, тому що не з першого разу можна було увійти в образ. Але потім все пішло дуже добре, і ми закінчили за неділю, дві зняли фільм. Я хотів донести до глядачів, що треба завжди давати шанс другій половинці і той людині, з якою ти хочеш познайомитися. А 14-річний Микола Акуленко надає перевагу роботі поза кадром. Хлопець знімав та монтував фільм. Протягом всього часу, як ми знімали, я завжди вчився. Новий день, зйомок, я навчався чомусь. З яких ракурсів знімати, як краще, на рівні глаз. Це дуже було цікаво. Кожен день не забуваємо. Я ще пам'ятаю їх дуже сильно. Школярі представили фільм про війну та Голодомор. Брали інтерв'ю у жителів громади. Війна дорослими не зробила нас до часу. Колгоспи працювали з малих літ. Один буквар був для всього класу. Та ми спішили пізнавати світ. Після перегляду фільмів для школярів влаштували майстер-класи. Облаштували 4 локації за темами. Фоторепортаж, відеозйомка, монтаж відео та особливості громадської журналістики. На одній з локацій оператор Максим Луньов розповів учням про види світла, яке використовується під час зйомок. Я думаю, що на прикладі листа бумаги тут наглядно видно, як міняється якість. Да? Теж використовуються шторки і теж є система змінення угла. Знову беремо, що це фільтрація. Слухає лекцію 11-річна Аліна Кружкова. Дівчинка захоплюється фотографією. Наприклад, якщо якась екскурсія, щось гарне фотографувати, ну, селфі. Ця інформація буде корисна в моєму хобі, тому що тепер будуть, ну, фотографії будуть гарніші. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Позитивні та негативні аспекти вживання алкоголю демонструє експозиція під назвою «Художники про алкоголь», яка відкрила сьогодні у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Миколаївець Володимир Щукін говорить, тема виставки здивувала. Всі ставляться до алкоголю по-різному. Особливо сподобалось, що першою розмістили картину Василя Пірова «Мисливці на привалі». Охотники спілкуються і понятно, що мисливці спілкуються. Зрозуміло, що як заведено у мисливців, вони вже до цього часу дуже зігрілися. Вони стали вільними. Так, алкоголь допомагає розслабитися, визволитися і бути, можливо, у більшій мірі самим собою, ніж ми застебнуті на всі гудзики.
Анастасія та Антон Бесарабови прийшли до обласного музею просто подивитись різні експозиції. Жінка говорить, деякі роботи дуже екстравагантні. Ця тема завжди підіймається у всі часи, тим паче в такий час. Мені здається, все залежить від людей, хто як до цього ставиться. Хтось на це дивиться як на мистецтво, а хтось як на щось, що занадто. В експозиції 12 робіт художника Олега Приходька. Чоловік говорить, більшість із робіт на тему алкоголю писав на пленерах, обов'язково із застіллям. Вони зовсім різні по енергетиці і по способу написання, бо це ж різні все роки, ви розумієте, і різний вік у мене другий. Тому основа така. Є пару заказів, колись я зробив тут. Ну, вони зв'язані з цією темою, я теж виставив. Я зовсім по-новому побачив тут роботи Приходька. Я раніше бачив його роботи, але в цьому контексті вони дуже-дуже мене порадували. Дуже цікаві. Цікаве художнє рішення. І дуже теплі, адже пише він своїх друзів. Директор обласного музею Сергій Росляков говорить, не дивлячись на те, що тема художниками використовується часто, зібрати експозицію було нелегко. Робот не дуже багато. І ми знайшли в фондах роботи декілька робіт 19-го століття. І знайшли художників у нас, в місті нашому. Я казав, хто це і Приходько, і Мірзоєв, і Молдаванов, Пустинник. Вони мають роботи на цю тему, і, на щастя, ось вона відбулася, ця експозиція. В такому, ми так і бажали показати дві сторони, можна сказати, цього питання, і позитивне, і негативне. В експозиції представлено 40 робіт. Триватиме виставка «Художники про алкоголь» до 30 листопада. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вперше зіграв на оновленому газоні центрального стадіону «Евіс» проти чернігівської «Десни». Команда Юрія Чауса в 1/8 фіналу Кубка України поступилася команді з прем'єр-ліги. Матч розпочався з обміном моментів біля воріт обох команд. На 15-й хвилині удар у бік воріт виконав миколаївець Владислав Бугай. А вже на 18-й хвилині корабели повели у рахунку. Після пасу з правого флангу Романа Попова гол забив Іван Сондей. Місцева команда недовго вела у рахунку. На 20-й хвилині зустрічі зрівняв рахунок гравець Десни Єгор Картушов. На 26-й хвилині матчу гравець миколаївської команди Сергій Кравченко влучив у перекладину. Недовго залишався рахунок нічийним. На 32-й хвилині зустрічі після серії рикошетів Олександр Філіпов зробив рахунок 2-1 на користь чернігівської команди. Гравці миколаївської команди сигналізували, що їхні суперники в момент удару знаходились поза грою. Натомість головний суддя матчу вказав на центр поля. З таким рахунком команди пішли на перерву. У другій половині зустрічі на 54-й хвилині гравець місцевої команди Владислав Войцеховський замінив Сергія Панасенка. Ця зміна зіграла на користь корабелів. На 60-й хвилині матчу удар Владислава Бугая парирував голкіпер Десни Ігор Литовка і вже на добиванні зробив рахунок 2-2 у цій грі Владислав Войцеховський. Відразу ж після цього гості знову повели у рахунку. Після помилки миколаївського голкіпера дубль у цій грі записав на свій рахунок Олександр Філіпов. Команди, провівши ряд замін, моментів біля воріт обох команд не було до кінця зустрічі. Спочатку другу жовту картку отримав на 90-й хвилині миколаївський футболіст Сергій Кравченко. І відразу після цього гравець Десни Єгор Картушов встановив кінцевий рахунок у цьому матчі 4-2 на користь чернігівської команди. 8 свіжих чоловік вийшло по сравнению з предыдущим туром. 8 свіжих гравців з'явилося на футбольному полі у порівнянні з попереднім туром. Напевно, відсутність ігрової практики десь позначалася в командних діях теж. На кубок завжди одна ціль – пройти у наступний раунд. Питання до захисників, навіть Юхим Конопля, він дуже впевнено провів попередню гру у Львові. Сьогодні він виглядав не так впевнено, можливо, він не встиг відновитись. У прем'єр-лізі ми надійніше граємо в обороні. Сьогодні достатньо велика кількість небезпечних моментів було біля наших воріт. Великий респект нашим гравцям, які проявили характер. Так, були помилки, десь ми почали грати в авантюрний футбол, але вболівальники підганяли, футболісти самі відчули, що можуть. Ви бачили, були моменти, ми могли і зрівняти рахунок, а там вже якби гра склалась. Але одна помилка і рахунок на табло. Олександр Гресь, Василь Філмон, новини на Суспільному, Миколаїв.
І це були всі новини на цю годину. Бажаю вам удалого завершення вечора. До зустрічі в ефірі.